Вітаю вас, це «Власний погляд», і ми наступні 15 хвилин говоримо про енергетичну політику держави. Гостем нашої студії є експерт з енергетичних питань Сергій Дяченко. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю вас. Україна вже четвертий рік поспіль є членом енергетичного співтовариства. Власне, на якому етапі стан виконання Україною взятих зобов'язань в рамках приєднання до енергетичного співтовариства? Як би ви оцінили? Ну, в принципі, вже проведена Україною досить потужна робота. Прийнято багато ключових законів, особливо це стосується ринкової сфери газу. Ну, прийнято закон про основні засади функціонування ринку газу, підзаконні акти щодо вільного доступу до мереж, процедури і таке інше. Тобто робиться робота і в сфері електроенергетики, але все ж таки четвертий рік проходить, ми можемо констатувати, що все ж таки конкурентних ринків енергоносіїв в Україні все ще не побудовано. Тобто робота вся попереду, особливо в контексті ймовірного підписання асоційованої угоди. Думаю, що тут у нас ще більш жорсткі зобов'язання виникнуть, і Україну чекає дуже потужна і в тому числі, перш за все, законодавча робота щодо імплементації європейського законодавства і побудови конкурентних ринків і інтеграції їх до європейських. Які, власне, на сьогодні залишаються ще перешкоди? Ключова перешкода в газі, ну, знову ж таки, що диктує відсутність конкурентного ринку, ну, дуже ускладнює його впровадження, це недиверсифікованість джерел постачання газу. Ну, це те, що гальмує, і навіть за найкращих законів, якщо нема, так сказати, конкурентних джерел надходження, а джерело одне, і всі, ну, промислові споживачі, практично всі споживають газ одного джерела, то там конкуренцію побудувати навіть за найкращих механізмів неможливо. В електроенергетиці там інша справа, там у нас монополія виробників, тобто у нас дві компанії, ДТЕК і Енергоатом, виробляють майже 82% електроенергії, більше 82%. Там теж, там набагато складніший ринок, закон, який його намагається, до якого будуть його впроваджувати зараз, якраз в другому читанні буде розглядатись в Верховній Раді, але він дуже і дуже складно йде, саме через те, що дуже складно побудувати конкурентний ринок через те, що структура власності вже досить, скажімо, ну, не відповідає потребам, і дуже у нас складна структура генеруючих потужностей, дуже велика частка атомної генерації, що також ускладнює впровадження. Тому погодження закону йде дуже важко, але все ж таки я сподіваюся, що буде подолана ці перешкоди. Пане Сергію, от енергетичне співтовариство, членство передбачає роботу в багатьох напрямках: сфера електроенергетики, нафтовий сектор, газовий сектор. От в якому напрямку Україна, скажімо так, більше адаптувалася до європейських стандартів, найбільше наблизилася до європейських норм? До європейських норм? Ну, було, в принципі, ми свого часу в сфері нафтопродуктів, але зараз там проблеми пішли. Значить, мабуть, що це все ж таки газовий сектор, він більш в законодавчому плані адаптований, ніж електроенергетика. Ну, там все ж таки, у нас дуже застаріла модель ринку, і, в принципі, треба переходити на модель двосторонніх контрактів. Це буде такий прорив в цьому відношенні. Ну, і на вашу думку, наскільки заходи, які вживаються в рамках протокольних завдань, сьогодні відповідають європейським ринковим принципам? Формально відповідають. Ну, якщо говорити так, навіть брати аналіз європейським, секретаріату Європейського енергетичного співтовариства, Україна в багатьох напрямках досить непогано просунута, і в плані реформування НАК «Нафтогаз України» там оцінюють на 95% питання розділення ми вже вирішили, і в електроенергетиці багато зроблено, але ж знову ж таки, кажу, що ключові завдання, наприклад, в електроенергетиці перехід на ринок двосторонніх контрактів і перехід на паралельну роботу з європейською енергосистемою, вони концептуально не вирішені, і це робота, яка нас очікує. Ну, і якщо ми говоримо про ті невирішені питання, Україна мала б виконати другий енергопакет, от на якому етапі? От, і наскільки я розумію, що ми вже перейшли до виконання третього, не завершивши другий.
Ну, ми третій поки що не прийняли. Хоча я знову ж думаю, що в зв'язку з асоційованим членством нас очікує прийняття третього енергопакету. І думаю, що ну, він складніший, але він більш гнучкий. Тобто він надасть нам багато можливостей щодо побудови і суб'єктів ринку, і вертикально інтегрованих, і вирішення питань власності, і щодо роботи. Ну, для України, мабуть, дуже важливе питання – це не тільки зобов'язання, є ж і можливості. Тому для України дуже важливо побудувати, скористатись тими можливостями, які зараз ми будемо мати, особливо в контексті того, що саме зараз формується п'ятирічний план фінансування в Європі з 14 по 20 рік, і Україні слід би було б, як країні, яка, так сказати, інтегрується активно в ринки, стати, ну, брати участь у, так сказати, в якості отримувача цих коштів на інтеграційні проекти. І з точки зору зараз формуються плани, особливо в електроенергетиці, щодо побудови єдиних ринків, тому що ну, там європейське законодавство, воно просувається, власне, і в Європі не так просто. І є ще країни, які і в Європі другий пакет не імплементували остаточно. А не все що, так погано, да, і в Україні. Так, а третій пакет, навіть така країна, як Англія, не за визначенням Європейської комісії, не імплементувала третій пакет, хоча термін вже двічі спливав, і очікують санкції. Ну, там, правда, проблема не Англія, а Велика Британія, і там проблеми з Північною Ірландією. Тобто, але навіть розвинуті країни мають проблеми, бо це досить складні механізми, і Україні це слід мати на увазі, що це не ну, це в принципі, але це не там, це досить гнучкі принципи, і кожна країна шукає свій шлях. І тому, до речі, побудова і єдиного ринку, і газу, і електроенергії є так важко йде, тому що досить індивідуальні регіональні ринки побудовані, які досить важко саме ну, склеїти, щоб вони були єдиним ринком. І тому переносилось вже декілька разів. Зараз на кінець 2014 року новий термін. Вони підзаконні, 24 підзаконні акти наступного року будуть приймати, мережеві кодекси, зокрема. Для України ще один цікавий момент. Буде переглянуто повністю структуру стосунків, ну не переглянуто, але остаточно завершена структура стосунків у щодо постачання і транспортування газу. І це те, як зараз ну, йде ця процедура, наші контракти з «Газпромом» не будуть відповідати тим нормативам. І це буде створити слушну нагоду додатково для переговорів з «Газпромом» щодо перегляду тих контрактів, які є. І які прогнози, які стосунки, що можна очікувати? Ну, це буде як аргумент. Росія буде реагувати? Це вже питання до Росії. Але для України, якщо вона імплементує другий і третій пакет, з'являться додаткові аргументи щодо, ну от ми, у нас законодавство не відповідає те, що ми зробили. Тобто це досить цікавий момент. Буде, значить, ну, цільова модель полягає в наступному. Буде все ж таки низка в газі, низка регіональних ринків. Десь буде поділено на регіональні ринки обсягом постачання до 20 мільярдів кубів, і постачання буде здійснюватись на хабі, який буде... До речі, цьому... газовий хаб – це так, так. Також і буде транспортування за принципом вхід-вихід. І Україні, по-перше, досить цікаво, є зараз непогані можливості стати таки в Центральній Європі саме таким хабом. Ну, якщо ми в цей процес впишемось, тому що у нас 30 мільярдів кубів сховищ, а їх можна ще розширити. І це конкурентні переваги, які нам дозволяють сподіватися, що такий хаб буде побудований саме на території України. І плюс така структура буде, що так сказати, ну, буде додаткові аргументи поставити питання, що можна необхідно буде переглядати ці контракти. Це теж досить важлива річ для України. І звичайно, що якщо Україна впишеться в цей процес, зараз виділяються досить великі кошти на побудову інтерконекторів. Якщо Україна знову ж таки впишеться, знову ж таки можна буде говорити про отримання коштів вже в цьому статусі для модернізації нашої ГТС. Власне, які Україна має зробити насамперед перші кроки для того, щоб вписатися в цей контекст? Ну, по-перше, завершити імплементацію пакету і побудувати власне
ринок європейського зразка, і це буде вже підставою, бо, ну, якщо, і, ну, і, звичайно, війти в цей переговорний процес, який зараз, ну, власне, йде щодо вирішення тих питань, ну, завершення формування ринків, які зараз іде. Тобто стати частиною цього процесу. Це з одного боку реформи, з іншого боку, ну, значить, наука переговорів і роботи з цими структурами. Це саме те, що, на що шкутолягала Україна всі 20 років незалежності. Ну, поки що не навчилися працювати, тому що всі наші проекти, які були перспективними і так далі, ми так і не змоглися домогтися, щоб ці проекти стали частиною європейських процесів. Хоча були досить цікаві для Європи. І Одеса-Броди ми так десь загубилися і таке інше. Тому що, ну, одна з причин, що не навчилися поки що працювати з європейськими структурами щодо лобіювання наших проєктів. Ну і загалом ми вже заговорили про інтеграцію в газовий ринок Європейського Союзу, натомість формування єдиного ринку в Європі затягується. От з яких причин? Ну, чому так відбувається? В газі це основна причина, це, так сказати, ну, по-перше, зараз політика трошки переглядається, тому що, ну, скажімо, тому дуже важко прогнозувати потреби в газі. Ну, значить, різке зростання потреб в газі було зумовлено двома причинами. Ну, перше, газ – це, значить, розвиток, напрямок розвитку економіки за низьковуглецевим сценарієм. Ну, це низьковуглецева економіка, так звана. І газ – це як паливо, якщо має найнижчі характеристики щодо викидів, він активно розвивався, тому що там дуже жорсткі були нормативи і, так сказати, механізми щодо стимулювання цього. Ну і, по-друге, розвиток активний відновлювальної енергетики, він теж вимагає досить великих потужностей щодо резервування і регулювання енергосистеми, які мають високоманеврові характеристики. А це якраз газова теплова енергетика, вона якраз має по відношенню і до інших видів, до атому, і до вугільної теплової, вона набагато кращі маневрові характеристики має. Тому завдяки цим двом факторам дуже активно розвивалась газова енергетика, і в Європі один з основних споживачів – це електростанції газу, тому що там дуже багато газових електростанцій. Зараз, ну, по-перше, буде переглядатися концепція низьковуглецевого розвитку не в плані відмови, а в плані пом'якшення нормативів. Тобто Європа бере курс на реіндустріалізацію, ну, буде принаймні намагатися, ну, і наслідувати, принаймні, залучити досвід Сполучених Штатів, які вже, ну, досягли в цьому напрямку успіху. Це може вплинути на перспективи споживання газу Європою, але все одно всі енергетичні агентства кажуть, що прогнозують, що все ж таки буде збільшуватись споживання газу Європою. А при цьому, ну, одна з ключових причин поки що не побудови єдиного ринку – це недостатні обсяги інтерконекторів, що не дозволяють швидко перекидати обсяги газу, ну, між Європою і, ну, різними кінцями Європи. Тому цей процес іде, це він досить коштовний. І, в принципі, поки що я ж кажу, що цільової моделі буде низка регіональних ринків, між якими буде розширятись інтерконекторні можливості, і з часом, ну, за такої структури все ж таки буде побудований єдиний ринок. В електроенергетиці там причини трохи складніші. Ну, по-перше, там теж недостатні пропускні здатності між країнами, що там ще складніше їх будувати. Це історично склалося, тому там теж низка регіональних ринків. А по-друге, це ринок, який ми намагаємося зараз буде впроваджувати, він досить складний для регулювання. Балансуючий ринок, який використовується, він, як правило, в кожній країні він прив'язаний до структури генерації. А це все дуже індивідуально, це історично склалося. І ці балансуючі ринки, вони не стикуються одне з одним. І це ще одна дуже складна причина, яка, ну, гальмує цей процес. І Україні, до речі, це треба мати на увазі, що треба будувати балансуючий ринок зразу такий, щоб ми, значить, стикувалися з ринками сусідів, з якими з часом будемо переходити на паралельну роботу. Ну, це центральні європейські країни, це, до речі, основні наші споживачі. Поки що використовується острівна схема експорту, а з часом, якщо ми перейдемо на паралельну роботу, то можна було експортувати вже напряму електроенергію. Пане Сергій, ну і цікаво, на сам кінець у нас просто залишається мало часу побудувати єдиного ринку, європейського енергетичного ринку, газового ринку. Власне, як це позначиться на ціні того ж самого газу? Ну, теоретично побудова конкурентного ринку, вона якраз спрямована на створення конкуренції і стимулювання зниження цін.
Але знову ж кажу, що це лише може бути лише за умов диверсифікації джерел. Ну і якщо ми будемо так сказати, тими шляхами, які ми зараз сьогодні обговорювали, це якраз і буде. Ну, принаймні, ми зможемо брати участь у залученні значить, газу в нереверсному напрямку. Плюс тут необхідно, звичайно, приділяти велику увагу розвитку власного видобутку. За цих умов, звичайно, створення конкурентного ринку, воно буде стимулювати зниження ціни. За інших, якщо ми будемо впроваджувати конкурентні механізми без диверсифікації джерел, буде інша картина, навпаки, буде зростати ціна. І в електроенергії абсолютно те саме. Що, власне, Україна виграє від участі в енергетичному співтоваристві і, зокрема, споживач український? Ну, якщо говорити так концептуально, то в електроенергетиці Україна має шанси стати великим експортером. Тобто, нарощувати обсяги експорту, причому це перспективи, перш за все, в атомної енергетики, а це одна з небагатьох галузей високотехнологічних, які залишились в Україні. Тобто це розвиток, теоретично стимулювання, розвиток суміжних галузей важкого машинобудування, яке потягне за собою. Тобто це досить непогані перспективи, але ж кажу, що це для цього треба зробити низку заходів прямо зараз, тому що час плине і у нас небагато часу залишиться, щоб встигнути на цей поїзд. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Сергій Дяченко, експерт з енергетичних питань. Ми говорили про енергетичну політику держави. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.